Сенсаційний аудіозапис розмови Віктора Медведчука та Владислава Суркова є вибухівкою компромату проти колишнього президента Петра Порошенка. З вами Сергій Лещенко і програма «Чесна політика». Вітаю вас! Запис розмови між Медведчуком і Сурковим опублікував сайт «Цензорнет». Ця розмова є дверцятами, аби потрапити в залаштунковий світ військової агресії Росії проти України та політичних торгів навколо цієї війни. Сама тональність розмови показує, що попри максимально роздутий імідж Віктора Медведчука як найближчого соратника Володимира Путіна, насправді він є дрібним гвинтиком в імперській моделі російської влади. І доповідає Медведчук помічнику російського президента в максимально підзвітному тоні, а Сурков великодержавно перебиває Медведчука та дає йому вказівки. Кратко скажи, то що це не вполне моє, просто для політичного. Ні, ну бачиш, щоб ти знав, знаєш, по поводу Віктора. Да, ми собі, я говорю, постанову прийняли одну, не ту. Ну я вот так, мне Дима это и рассказал. В понедельник я ему звоню, вот что был звонок, я уже не выдержал. Он уже в самолете, я ему там по мобильной связи говорю, послушай. Но если не надо этим заниматься, то этим заниматься больше не буду. Мне это все надоело, я говорю. Смотри, выдали постанову, которая никому не надо. Это кому надо? Запис стався в 2014 році та підтверджує багато наших попередніх здогадок. Зокрема, повністю зруйнована міфологію Петра Порошенка в декількох питаннях. Як виявилося, саме Порошенко безпосередньо проводив питання про імпорт електроенергії з Росії та її подальший транзит в окупований Крим. Свого часу ця історія спричинила величезний скандал, адже в контракті півострів називався Кримським федеральним округом Російської Федерації. І цей контракт був підписаний Україною. Більше того, міністр енергетики та вугілля Володимир Демчишин тоді виправдовувався, збираючи прес-конференцію. Демчишин запевняв, що в медіа потрапила попередня версія контракту, який був підписаний між українською компанією «Укрінтеренерго» та російською енергетичною компанією «Інтеррао». Другий міф, який руйнує ця телефонна розмова, стосується способу потрапляння Медведчука на роль посередника в обміні полоненими. Це сталося за часів президентства Порошенка, який, в свою чергу, переводив стрілки на німецьку канцлерку Ангелу Меркель. Мовляв, це була її ініціатива призначити Медведчука. І начебто це Меркель зробила під час чотиристоронньої телефонної розмови за участі Порошенка, президента Франції Франсуа Оланда і Путіна. Такою була версія, що була оприлюднена на сайті президента України. Насправді ж, як випливає зі слів Медведчука в розмові зі Сурковим, це була ініціатива саме Порошенка. Більше того, Сурков про цю новину дізнався по своїм російським каналам. Слухай, ще в одну авантюру мене хочуть втащити. Чого? Смотри, значить, ти предложив наш уважаємий Петр Олексійович, и это было поддержано Владимиром Владимировичем, поучаствовать в освобождении пленных. Мне. То есть он готов дать мне мандат. Я знаю, что ты там можешь сюда играть. Да, и чего в итоге? Ну ничего, я жду мандат. Давай, забирай. Ты согласен? Не, ну я думаю, тебе это в плюс еще пусть. Хорошо. Ну не, ну да, но ты же не возражаешь, нет? Не, я 100% не возражаю. Забирай всех. Там просто, ведь, там просто есть проблема, ну ты это хорошо знаешь. А мне рассказали уже эту проблему. Там разночтение по цифрам большое. Тепер, коли випливає неприглядна роль Порошенка в залученні Медведчука в якості координатора обміну полонених, виникає інше питання. А чи не намагався сам Порошенка отримати канал впливу на Кремль для вирішення і своїх особистих питань? Зокрема, щодо роботи Липецької кондитерської фабрики. Як на це натякає в нашому ефірі колишній депутат Державної Думи Росії Ілля Пономарьов. Третій міф, який руйнує запис Медведчука і Суркова, стосується ролі терористів так званих ЛНР-ДНР. Росія на всіх міжнародних майданчиках завжди умивала руки та казала, що не має жодного відношення до їх діяльності.
Тепер же ми чуємо пряму мову Суркова, де він називає цих терористів своїми подопечними. А також, найцинічніше, Сурков обіцяє допомогти в розмові з цими терористами в питанні обміну полоненими. Эти наши там подопечные говорят, нет, вот столько там, ну и чего, так. Трудно сказать. Но я тебе чем могу, я тебе помогу. Вот это ты хорошо, можешь Слава. Рассчитывать. Да. При цьому стоїть відомими ще більш неприглядні сторінки історії. Наприклад, виявляється, що Порошенко намагається особисто спілкуватися із Сурковим за посередництва Медведчука. Коли ж зараз самого кума Путіна запитали про ці записи, він не став заперечувати їхню автентичність. А це значить, що справа за тим, щоб оформити це як кримінальне провадження. Тим часом чорна смуга в житті Медведчука триває. На частину нафтопродуктопроводу «Самара», західний напрямок, так він називається, який йде територією України та використовувався оточенням Медведчука для імпорту дизельного палива, так от, тепер на цей нафтопродуктопровід накладено арешт. Зроблено це за клопотанням НАБУ і спеціалізованої антикорупційної прокуратури за рішенням Вищого антикорупційного суду. Майно передадуть в управління державному агентству «Арма». Намагаючись врятуватися від закриття телеканалів і санкцій, Медведчук шукає спосіб відновити свій медійний вплив. Так, журналісти та персонал, що являли собою три канали Медведчука-Козака, створили нову телекомпанію – ТОВ «Медіа Холдинг Новини». Статутний капітал цієї компанії склав аж 100 гривень. Тобто кожен зі 100 засновників дав по 1 гривні. Що само по собі абсурд, адже утримувати таку медіа-зброю коштує десятки мільйонів гривень щомісяця. Далі більше. Виявляється, цей телебордель Медведчука планує перероджуватися на частотах одного з львівських телеканалів. Перший незалежний. Цим каналом до недавніх часів володіли люди, пов'язані зі спонсором партії «Свобода» на прізвисько «Пупс». Львів'яни знають, про кого йдеться. Але ось тепер у каналу змінився власник. І перший незалежний в середу купила оця сама фірма ТОВ «Медіахолдинг Новини», створена працівниками телеборделю Медведчука, які раніше працювали на 112-му, «Ньюзван» та «ЗІК». І ця новина шокувала багатьох, зокрема, журналістів, які працюють на суміжному з цим першим незалежним каналі. Йдеться про канал НТА. Вони змушені заявляти про протест в зв'язку з діями свого засновника. Тим часом, аби хоч якось втримати політичний вплив, Медведчук кинув на передову свою дружину Оксану Марченко, яка оголосила про перехід в політику та вступ до партії ОПЗЖ. Насправді, сумувати з цього приводу найбільше має не Зеленський, не Порошенко, не Тимошенко, а конкуруюче крило в ОПЗЖ, яке створили Юрій Бойко та Сергій Льовочкін. Бо саме їм, Бойко і Льовочкін, буде намагатися заважати Марченко на наступних виборах, торгуючись за виселення кандидата в президенти від ОПЗЖ. До цього сам Медведчук теж неодноразово замовляв різну соціологію, де включав паралельно себе та Бойко одночасно в президентський рейтинг, аби показати Бойку, що без підтримки Медведчука той не вийде в другий тур. І зараз через свою мережу говорящих голів Медведчук вже почав розганяти тезу, що Марченко, його дружина, піде на вибори президента. Щоправда, свій перший крок в політиці Марченко зробила, схибивши. У своєму телезверненні вона розповіла, що, мовляв, Зеленський і його партнери, брати Шефіри, ще в 2003 році просили в неї роботу, і нібито завдяки її втручанню вони отримали цю роботу на каналі «1+1». Останній пасаж особливо дивний, адже на той час офіційно ні Марченко, ні Медведчук не володіли акціями 1+1. А це значить, що Медведчук, як глава адміністрації президента Кучми, використовував свою владу для тиску на приватні телеканали. Про що нам і так було відомо, але тепер завдяки Марченко є і офіційне підтвердження цьому. Тому боротьба з російською п'ятою колоною в українській політиці обіцяє бути довгою та цікавою. Випливе багато подробиць не лише про аморальні, а про, можливо, і незаконні методи Медведчука, а також про його співпрацю з Порошенком. А тому вже найближчим часом ці двоє мають максимально зосередитись на політичній дестабілізації, аби перевести інформаційний фокус на інші теми, а бажано взагалі спровокувати перезавантаження влади і дострокові вибори. Тож, будьмо пильними. З вами був Сергій Лещенко. До зустрічі!